До слова запрошується Президент України Володимир Олександрович Зеленський. Дуже дякую. Дякую. Шановний пане прем'єр-міністре, шановний пане голово, шановні народні депутати України, пані та панове. Насамперед я хочу подякувати лідеру Великої Британії Борису Джонсону та всьому народу Об'єднаного Королівства за слова, які ми чуємо, за дії, які ми бачимо, за підтримку, яку ми відчуваємо, за допомогу, яку ми реально отримуємо, за перемогу, яку ми разом точно здобудемо. Восьмого жовтня 2020 року наші країни стали стратегічними партнерами, а 24 лютого 2022 року довели наше партнерство не на папері, наше партнерство на полі битви. Битви за спільні ідеали, битви за спільне майбутнє. Майже 10 тижнів, як Російська Федерація оголосила їм повномасштабну війну і вторглась на нашу українську прекрасну землю. За цей час Україна і Британія пройшли шлях від партнерів до друзів та братів. А той, хто брехав, що друг і брат, шлях від сусіда до окупанта і терориста. Чи це сумно? Так. Чи це лячно? Ні. Бо ці майже 10 тижнів довели, не страшно, коли проти тебе такий злий ворог, якщо поруч з тобою такий добрий друг, такий як Великобританія і лідер Борис Джонсон. І ці слова, ви знаєте, це не лестощі, не люб'язність, це реальність. Ми разом щодня майже, ми на зв'язку щодня. Якщо у нас немає розмови сьогодні, це значить тільки одне. Ми зайняті тим, про що домовлялись під час розмови вчора. І так майже всі ці тижні, весь цей складний час. Заради однієї мети, заради однієї миті. Першої секунди перемоги. І заради однієї епохи. Епохи, де панує мир в Україні, а отже в Європі, а отже у всьому світі. Я хочу подякувати Великобританії, яка разом з нами наближає цю мить і епоху, яка готова стати гарантом нашої безпеки. І ця моя подяка, вона не формальність, бо я знаю, що і гарантії Великої Британії ніколи не будуть формальністю для України, бо ці майже 10 тижнів довели. Ваше слово тверде, а дії рішучі, без жодних майже. Ненавиджу це слово майже. Так само, як і наша взаємодія та підтримка наших британських союзників. Передусім, це зброя і техніка для наших військових, які захищають від російських окупантів і Україну, і Європу, весь світ. Не буду озвучувати всі деталі на широкий загал. Хай це щодня стає для агресора неприємним сюрпризом. Натомість можу відкрито сказати про всі інші форми підтримки. Це гуманність і допомога нашим біженцям та внутрішньо переміщеним особам. Це ліки, це їжа, швидкі, пожежні машини та інша велика гуманітарна допомога. Це справедливість і сприяння розслідуванню військових злочинів Російської Федерації в Україні. Це стійкість,
макрофінансова допомога для нашої економіки, це скасування мит, скасування квот для нашої двосторонньої торгівлі. І це відбудова нашої землі, це відбудова Києва і Київської області, до якої долучиться Великобританія. Це важливі глобальні речі. Санкції проти Російської Федерації, ембарго енергоносіїв, блокування активів. Це і звичайні, дуже прості, людські, але не менш важливі і знакові речі. Синьо-жовті прапори по всій Великобританії, на Трафальгарській площі і Даунінг-стріт, коли нас підтримують Лондон, Единбург, Кардіф, Белфаст, нас підтримує Ліверпуль, Манчестер та сотні інших міст цієї великої держави. Коли Україну підтримують герцог і герцогиня Кембриджські, сери Пол Маккартні, Елтон Джон і Стінг, Річард Бренсон, Джоан Ролінг, подружжя Бекхем, Бенедикт Камемберч, музиканти Квін, Пінк Флойд, Діп Перпл, Ед Ширан, Хью Лорі, Стівен Фрай, Кіт Харрінгтон, Емілія Кларк, Деніел Редкліф і, звісно, її величність королева Єлизавета ІІ. Це і, до речі, також дуже важливо, повернення Мелінди Сімонс. І нещодавній візит прем'єр-міністра Джонсона в дуже складний час і в дуже потрібну мить. Наша прогулянка київськими вулицями показала світу, що відчуває дійсно серце України. І це біль, але люди, яких ми там зустрічали, їхні слова, їх очі, посмішки, подарунки, до речі, вже знамениті півники, такі ж, як в Бородянці, все це показало світу, що відчуває наша українська душа. Не скореність, не зламність, а отже, надія на перемогу. І сьогодні і я, і наш парламент, і весь український народ може сказати одне. Ми дякуємо Британії, дякуємо друзям. Ще декілька слів. Декілька слів, я коротко. Шановні народні депутати України, погодьтесь, будь ласка, коли у цій залі панує така єдність, це безцінно. За ці майже 10 тижнів я звертався до Палати громад, Конгресу США, Європарламенту, Бундестагу, Кнесет, до Сейму, багатьом інших парламентарів і парламентам різних держав. Але не звертався до вас, і це не зневага, а навпаки, це велика довіра до вас. Ви тут, і ви це чудово знаєте, що відбувається у нас, що відбувається в нашій державі. Ми всі громадяни цієї великої держави, і ви прекрасно знаєте, що робити. Я вірю, за ці майже 10 тижнів це не змінилося. Я буду щасливий, якщо наступне стане для вас очевидним і безспірним. Ви народні депутати самої великої держави у світі, сучасності, впевнений цьому. Ви народні депутати України. Ключові слова – народ і Україна. Я думаю, будь-що дрібниці політиканства ми забудемо до мирних часів, хоча краще забути назавжди. Порядок денний Верховної Ради очевидний, ключове слово – порядок.
Думаю, що немає часу на спам, на сварки і на піар. Вас і так всі знають. І, я думаю, важливий мудрий раціоналізм і здоровий націоналізм. Все це сьогодні для нас дуже важливо. Ви частина великого українського війська. Ваш фронт – це законодавче поле, на якому ви маєте працювати для нашого народу, для кожного з нас, для нашої держави, для нашої перемоги. Як наша армія, так і вся країна, працювати 24/7 без вихідних, без зайвих емоцій, гасел тощо. Сьогодні у нас з вами одна партія, і ця партія – Україна. Одна фракція – Україна. У нас одна монобільшість – Україна. Єдина, сильна, незалежна. І все, що їй не допомагає, чи, не дай Боже, гірше, це шкодить, послаблює або розколює. Має бути – ні, не у меншості. Це має залишитись у минулому. Так само, як і надії когось там десь, кого тут зараз немає, десь там пересидіти. Зараз відсутність депутата, мені здається, виправдовує лише дві речі. Його робота за кордоном або в регіонах заради інтересів нашої держави або його смерть. Заради інтересів держави. Інше для України не становить сьогодні ніякого інтересу. Інше їй не потрібно. Іншого в ній не буде. Інший йде слідом за російським воєнним кораблем. Хочу наостанок сказати, будь ласка, не витрачайте час на зайві закони. Є важливі пріоритети для держави. Я знаю, що ви професійні люди, ви це будете робити. Держава очікує на другорядні ініціативи і неважливі речі. Не марніть, будь ласка, свій час і мій час, і народу України. Мені здається, що закони мають бути вчасними, як ленд-ліз, влучними, як наша стугна і Байрактар, і приносити користь, як Нептун. І славу приносити, як наше військо, і бути такими, що увійдуть в історію, як народ України. Слава Україні! Дякую.